Екстравагантним способом в Овідіопольському районі чоловіки вирішили домогтися повернення боргу у $550. 31-річного одесита-боржника тримали прикутим металевим ланцюгом за шию до стіни. Затримані кажуть, що вдалися до такого вчинку через поведінку потерпілого, який, працюючи зварювальником на СТО, неодноразово обманював власників авто. У вас роботу на СТО? Так. Ким? Сварщиком. То есть он делал только сварочные работы или еще какие-то другие работы? Да, покидал людей. Покидал каким образом? Ну, взял деньги, работы не выполнил. Поворовал. А он сам брал денег, не выбрал? Сам денег. Я не брал. Брал денег для проведения сварочных работ и их не выполнил? И их не выполнил. То есть люди оставляли машины там? Машины до сих пор возле гаража, покинутые, которым выбрал деньги, бросил работу, сам убежал, подался в бега. Люди приехали, с меня требовали. А претензии к вам, да, предъявляли? Да, точно. То есть это поэтому... Я был даже бит из-за этого. Это послужило этим действием? Конечно. Меня приехали, нагрузили, побили. С меня взяли $3000. Я рассчитался со всеми людьми. Есть машины крашеные, которые покрасил я сам лично. Он взял же опять же за покраску деньги, но не сделал эту работу. За словами затриманого, потерпілий також потрапив у ДТП на авто клієнта та не розрахувався. Загалом зварювальник, за словами колег, має великі борги, тому вирішили, що радикальні кроки простимулюють чоловіка до розрахунку. Прикутого чоловіка, за заявою співмешканки, знайшли у гаражному кооперативі в Овідіопольському районі. Було розпочато кримінальне провадження, передбачено частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Встановлено, що мотивом цього злочину стало невиконання з боку потерпілого своїх боргових обов'язків перед двома зловмисниками. Намагаючись залякати чоловіка та прискорити виплату боргу у розмірі $550 США, зловмисники відвезли його до орендованого ними приміщення СТО, де посадили на ланцюг. Вжитими заходами працівниками поліції особи, які обґрунтовано підозрюються в скоєнні даного злочину, затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За вчинене ними загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років.